Тяжкі бої на фронті тривають. Ворог тисне чисельністю. Наші захисники дають відсіч та крок за кроком відвойовують території. Проте перемога коштує дорого. До дніпровських лікарень захисників доправляють з кульовими, осколковими та мінно-вибуховими травмами. Медики роблять можливе та неможливе. Працюють день і ніч, аби після одужання наші військові мали шанс на повноцінне життя. Подробиці в наступному сюжеті. У цьому травматологічному відділенні палати ніколи не залишаються порожніми. Ротацій стало набагато більше, скоріш з южного напрямку, там, де більше, кажуть, заміновано. Ті, що йдуть з інших напрямків, це найчастіше вибухові травми, це уламки, шрапнель від вибухів. Забруднені рани, як і вибухами, так і стороненими предметами, і землею, і травою. Це та наша праця, яку ми виконуємо кожен день, це уламки, які витягли із ноги у пацієнта. Ну, це найкрупніше, а взагалі-то у нього такі дрібні маленькі ранки, їх багато, і в кожній маленький уламочок. Лікар каже, такий крихітний уламок здатний вбити. В цьому плані він майже не відрізняється від кулі. Проте військовий Василь зміг пережити і кулі, і осколкові та мінно-вибухові травми. Саме з такими пораненнями його направили до дніпровської лікарні. Травма є травма від кулі, ну і решта від осколків. Ага. Тобто був взрив, да? Так? Так. У тебе рана на голові, ти сознання тривожний? Ні, куля пройшла скользяще. Просто почувствую, як кров потекла. А що, ти був без этого, без каски? Ні, я був в касці. І що, каска розвалилась? Да, на вигляд прийшла пуля. Поранення голови, тулуба та кінцівок військовослужбовець отримав на околицях Соледара. Саме там разом із побратимами вибивав ворога з позицій. Чоловік чітко пам'ятає бій, у якому отримав поранення. Нас було двоє, і ззаду прилетіла граната, ще й по ходу прилетіла F1. Mm-hmm. Так, така дуже нехороша. Ну, так як нас вчили, так як ми знаємо, да, якщо летить граната, да, там, ну, не треба там героїзму доставати, викидати. Просто чим скоріше падати від гранати. І так як нас вчили, да, якщо осколки попадають, то желательно, щоб вони попадали в нижні кінцівки. Так, моя ситуація – це в ноги, не пішло повністю. Василь та його побратими звикли виконувати інструкції та слідувати правилам. Проте ворог ніколи на них не зважає та завжди веде нечесний бій, каже військовий. Така підступна тактика, тобто, там, наприклад, зліва з фланга, де там двоє кричать, ми здаємося, виходимо. А в цей час от можуть з їхньої групи четверо нас вже обходити з іншої сторони. Ну, так, така, знаєте, підступна тактика у них. Просто приходять і нас закидують гранатами. Треба продовжувати боротьбу та в жодному разі не поступатись і сантиметром української землі, каже Василь. Необхідно рухатись до абсолютної перемоги. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».